Американська компанія SpaceX вдруге запустила ракету Falcon 9. Вона стартувала із майданчика на мисі Канаверал. Ракета-носій вже була у космосі 11 місяців тому. Цього разу її теж повернули успішно. Falcon 9 приземлилась на плавучу платформу в океані. Повторний запуск ракети вважають революційним. Він означає зменшення вартості космічних польотів у майбутньому. На Falcon 9 у SpaceX витратили 62 мільйони доларів.